Саме час згадати маловідому історію про сильного духом атлета Віктора Чукаріна. Український гімнаст, перш ніж стати багаторазовим олімпійським чемпіоном, пройшов справжнє пекло у 17 німецьких концтаборах. І у віці старше 30 років відновив виступи та пішов з кар'єри непереможеним. Віктор здобув 11 олімпійських медалей, 7 з яких золоті. Двічі ставав абсолютним чемпіоном світу. Його історія – це боротьба, яка надихає і сьогодні. З дитинства хлопець захоплювався різними видами спорту. Плавання, футбол, веслування та справжній талант він виявив у спортивній гімнастиці. Все почалось зі шкільних років, коли тренер фізкультури помітив у ньому потенціал і допоміг зробити перші кроки до шляху до великого спорту. Кар'єру перервала Друга світова. Спочатку він воював під Києвом, потім брав участь у боях під Полтавою. Саме там він отримав серйозне поранення і потрапив у німецький полон. Тоді 3,5 роки в концтаборах стали справжнім пеклом для Чукаріна. Його неодноразово перевозили з одного табору в інший. І загалом він пройшов через 17 таких німецьких ув'язнень. Та попри все, Віктор не тільки вижив, але й залишився вірним своїй справі та мрії стати кращим гімнастом у світі. Тільки завдяки цьому він психологічно і протримався. Відчуваючи, як спорт поступово стає недосяжним, він просто спостерігав за німецькими спортсменами, які вважались на той час кращими гімнастами в світі, і запам'ятовував їхні вправи. Ці спостереження стали для нього не просто тренуванням для розуму, а й підтримкою в такі часи. 3,5 роки він пробув у полоні. Найжахливіший момент настиг, коли Віктора разом з іншими полоненими відправили у замінованому кораблі, який мав потонути, щоб позбавитись в'язнів. Але доля вирішила інакше. Британські військові помітили судно і врятували полонених буквально за мить до вибуху. Чукарін, як ви зрозуміли, на диво вижив. За весь цей час він втратив понад 30 кілограмів, і з вагою біля 40 кілограмів він повернувся додому, де рідні його ледве впізнали, лише по дитячому шраму на обличчі. Потім допити, відновлення здоров'я і багато інших неприємних моментів, включаючи те, що його не випускали з країни на змагання. Але Чукарін не здавався. Після всього пережитого він вирішив повернутися в спорт і вступив до Львівського інституту фізичної культури. Для багатьох сусідів і тих, хто знав Віктора, це було дивно, як це він після всього, що пережив, знову зможе вийти на рівень професійних змагань. Тим паче вік вже був не рівний для молодих, але його загартованість допомогла. Через щоденні тренування під наглядом кваліфікованого тренера Чукарін поступово відновлював свою фізичну форму. У 46-му році Віктор вперше після війни взяв участь у чемпіонаті зі спортивної гімнастики і посів 12-те місце. Проте вже за рік піднявся на 5-те місце, а через 2 став чемпіоном у вправах на брусах. Схоже, це у крові в українських гімнастів, бо 2 сучасних наших гімнасти теж королі на брусах. Олег Верняєв здобував золото на Олімпіаді в Ріо 2016-го, та Ігор Ковтун здобував медалі на міжнародній арені, теж на брусах. Згодом Віктор став абсолютним чемпіоном, а пізніше захистив свій титул. У мене до вас є одне питання. Чи бажаєте ви навчитися силовим елементам? Наприклад, стійки на руках, прапорці, виходи на 2, передній вис, ластівка, горизонт та багато інших, які не просто видовищні, але й цікаві у вивченні і розвивають ваші м'язи. Щоб придбати книги з планами тренувань і навантажень, технікою виконання, з фото або відео, то напишіть мені повний список елементів детальніше під відео. Його наступна мета була найбільш амбіційною – стати олімпійським чемпіоном. Це здавалося нереальним – вперше змагатися з атлетами такого рівня. На той час японці були дуже сильні. Зараз у сучасній гімнастиці японці теж мають багато чемпіонів з гімнастики. Отже, 30-річний Віктор Чукарін вперше виступив на Олімпіаді. Цей дебют став справжнім тріумфом для світової преси. Він здобув одразу 4 золоті та 2 срібні медалі, вразивши увесь світ. Його неймовірні досягнення не залишились непоміченими. Того ж року німецьке видання назвало Чукаріна найкращим гімнастом планети. Через пару років став абсолютним чемпіоном світу на першості в Італії. Наступний виклик чекав його на літніх Олімпійських іграх 56-го. Йому довелось змагатися з новими грізними суперниками – японськими гімнастами.
У командному заліку збірна здобула золото, але всі чекали головної боротьби – індивідуальних змагань. Бо головна боротьба розгорнулась між Віктором Чукаріном і японцем Такасі Оно. Вільні вправи завжди були слабким місцем у Віктора. Знов ж таки, коли я слідкую за сучасною гімнастикою, то тут наші теж допускають часті помилки у вільних вправах, бо це технічно складно. Японець Такасі в цьому бездоганний. Щоб перемогти українцю, треба було набрати не менше 9,55 бала. Він виклався на максимум. І судді поставили саме цю оцінку. В підсумку Чукарін випередив японця. Вражений опонент визнав в інтерв'ю журналістам, що такого принципового суперника він ще не зустрічав і програв справедливо. Того року Чукарін повернувся з 5 медалями – 3 золотими, 1 бронзою і 1 срібною медаллю. Після такого успіху Віктор Чукарін вирішив завершити кар'єру спортсмена та присвятити себе вихованню нового покоління гімнастів у Львові. Його любили учні і цінували його вклад у гімнастику. Спочатку він став доцентом кафедри фізкультури, потім отримав звання судді міжнародної категорії. За роки тренерської роботи він підготував понад 20 майстрів спорту, серед яких і чемпіон Олімпійських ігор 80-х. Чукарін пішов з життя 84-го року. Його ім'я залишилось в пам'яті поколінь. На його честь назвали вулицю у Львівському районі, а у 16-му році його ім'я отримала колишня вулиця Куйбишева в Маріуполі. Бо саме з Донецької області він свого часу переїхав до Львову. У інституті, де він викладав, щорічно проходить відкритий Кубок Львову зі спортивної гімнастики, присвячений його пам'яті. Можна знайти такі відео на YouTube. В основному це дитячі підліткові змагання серед хлопців і дівчат. Багато чого припало на долю Віктора. І могло статись інакше. Чомусь це було везіння, в чомусь наполегливість. У молодості спочатку Чукарін вступав до металургійного технікуму, однак зрозумів, що його справжнє покликання – спорт. Він перевівся до Київського технікуму фізичної культури, чим здивував рідних. В той час робота на Маріупольській Азовсталі здавалась набагато перспективнішою, ніж заняття гімнастикою. А Віктор знав, що його шлях – це спорт. І саме ця рішучість змінила його долю. Він тренувався з подвоєною завзятістю. Коли інші тренувались 3 рази на тиждень, він тренувався 2 на день. Зараз сучасні гімнасти так і тренуються. Я робив вже відео на своєму каналі про змагання воркаутера Андрія Примака і чилійського гімнаста Хоакіндо. Там він детально розповів, як тренується, тому обов'язково подивіться і це відео. Віктор продовжував удосконалювати свою майстерність. Навіть влітку, під час так званих канікул для гімнастів, він тренувався. Завдяки такій самовідданості Віктор виконав норматив майстра спорту на змаганнях у Харкові незадовго до війни. А після полону і допитів вдома через слабке здоров'я Віктор не міг довго працювати. Він влаштувався пастухом в радгоспі. Іншої роботи не було, та й здоров'я підводило. Виснаження давалось в знаки. І лише завдяки турботі рідних, які знаходили необхідні продукти, ліки, що були в дефіциті, йому вдалося відновитися. Після відновлення він якийсь час працював у фізкультурному комітеті в Маріуполі, де займався облаштуванням спортивного залу з гімнастики. Також підробляв вантажником і підмітав вулиці. І вже згодом продовжив навчання у Львові. Чукарін довів усім, що справжня сила у характері та наполегливості. Після війни йому довелось фактично опановувати гімнастику заново. Хоча, звісно, якщо людина з юних років взагалі не тренується, а зараз беруть з 5-6 років у секції, то коли тобі біля 30 або старше, про професійну кар'єру годі й мріяти. Проте його залізна самодисципліна і хороший тренер, твердий характер допомогли йому подолати труднощі. Завершивши кар'єру, Чукарін залишився непереможним, створивши образ на довгі роки вічного чемпіона з гімнастики. Попри всі свої досягнення, Віктор залишався скромним, ходив на роботу на кафедру і любив працювати з молоддю. Тренував студентів, а згодом відкрив і власну школу гімнастики, залишивши цей вклад після себе. Це було дуже важливо для нього. Чукарін став автором багатьох складних елементів, які виконують гімнасти і донині. Зараз всі нові елементи називають ім'ям гімнаста, який його придумав. А в ті часи такого не було. Сім'я атлета була спортивною. Дружина Клавдія також займалась гімнастикою. Та разом вони виховували дітей. Ось така доля людини, яка для когось з глядачів мого каналу, можливо, надасть сил продовжувати займатися улюбленою справою, не дивлячись ні на що.
До речі, якщо ви ще не бачили мій телеграм-канал і інстаграм, то вас чекає бонусний контент про тренування у телеграм, і там є чат атлетів для спілкування, а в інстаграм більш особисте. Доєднуйтесь за посиланням під відео. А якщо вам цікава тема силових тренувань, обов'язково подивіться ось це відео на каналі Владорович. Або напишіть мені, щоб я склав вам план тренувань, відгуки і деталі на сайті. Атлет спить в кожному з вас.